Національному майдані Тернополя нагородили бійців і батьків героїв України з Тернопільщини. Сергій Яцук чергував на кордоні, коли 24 лютого Росія почала наступати на Україну. Батьки розповіли про сина героя. Зустрілися з працівниками, які захищають Україну, та погасили марку у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. У Тернополі відзначають на театральному майдані біля монумента Незалежності. Тут зібралися батьки і родичі загиблих героїв, військовослужбовці, нацгвардійці, поліцейські, рятувальники, представники влади міста та області, а також тернополяни. Розпочинають захід з гімну України. Його виконує оркестр «Волі». Священники моляться за загиблими героями України різних епох. Також їх вшановують хвилиною мовчання. Під час заходу батькам 13 загиблих героїв України з Тернопільщини вручають медалі за службу Україні. Величезний уклін родинам загиблих. Втрата ваших синів, чоловіків для України не є марною. Отримує медаль і батько героя України Віктора Гурняка Петро. Його син був добровольцем Айдару. Загинув у 2014 році на Луганщині, коли вивозив поранених. Звання Героя України Віктору посмертно присвоїли в 2021 році. Сьогодні одівся таку футболку «Арт», де зображення Віктора Гурняка. Це написано, що ти зробив для перемоги. Я хочу, щоб кожен з нас, просипаючи ранком, пам'ятав, що я зробив доброго для України, яку я внесок зробив для перемоги. Медаль за службу Україні вручають також батькові Ігоря Дикуна. Це єдиний боєць Тернопільщини, якому звання Героя України присвоїли прижиттєво. 28-річний військовий захищає Україну з 2014 року. Нині воює під Бахмутом. Ігорське, що ти мене чуєш, хочу передати. Ти моя гордість. Люблю тебе, чекаю, обнімаю. Також сьогодні міська рада посмертно присвоїла звання почесного громадянина міста 20 бійцям. Нагороду отримала дружина загиблого бійця, екс-нардепа Олега Барни Ольга. Каже, чоловік пройшов 3 майдани, а коли розпочалася війна, не роздумуючи, пішов на фронт. Там отримав поранення, але це, каже Ольга, не зупинило його воювати далі. Важливо, що і місто пам'ятає, важливо, щоб Україна пам'ятала, і важливо, щоб наші хлопці полягли не задарма. Після нагородження до монумента Незалежності кладуть квіти, а далі спільною ходою вирушають до меморіальної стели «Загинули за волю України». За свого батька до стели разом із бабусею прийшла 16-річна Богдана Сидорак. У квітні її батько Михайло загинув під Бахмутом на Донеччині. Сьогодні йому посмертно присвоїли звання почесного громадянина міста. Я ним дуже сильно пишаюсь. Він віддав своє життя заради України і дякую йому за те, що він усе зробив можливе, аби Україна була жива. Вшанувати пам'ять Василя Капустинського прийшли його батьки – Наталія та Григорій Капустинські. 25-річний боєць загинув у лютому цього року на Луганщині. Такий був патріот, надзвичайний, дуже любив людей, молодь, тим жив, відважний був, мужній був. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Ось ця аудиторія, де навчався наш студент Сергій Яцух. 1410 аудиторія, в якій безпосередньо відбувалися лекції. Я ще тоді читав лекції в них з податкового менеджера. Я пам'ятаю цього студента. Дисциплінований, розумний. Він добре вчився абсолютно. Тому що не добре вчити, щоб попасти зразу на митницю, це неможливо. А він попав зразу по розподілу на митну службу. Це не так просто. І бачите, так сталося, що завдяки таким студентам героїчним і Україна вистояла і стоїть до цього часу.
Випускник Західноукраїнського національного університету Сергій Яцух працював митником на пості Новій Яриловичі Чернігівської митниці. 24 лютого, коли російські війська почали повномасштабне вторгнення, він був одним з перших, хто зупиняв ворога на Чернігівському напрямку. Він воював у складі 21-го окремого стрілецького батальйону ЗСУ. Його батьки приїхали з Теофіполя Хмельницької області в Тернопіль та прийшли до університету, де навчався їхній син. 24-го він працював саме. Його зміна була. Зателефонував раненько, коли почалася, сказав, що почалася війна. Бо він до того знав все, то, що буде. Тому що він працював на митному посту, це на кордоні. І вся та інформація, яка там робилася, де там збиралися ті війська, техніка, він все знав. Тільки почули, що війна, я зразу до нього в машину і додому. Він зразу твердо сказав, ні, мам, ні. Будемо захищати Україну, будемо боронити. Батько Сергія розповідає, коли російські війська війшли в місто, щоб зупинити танки і БМП, син робив все, що міг. Разом з другом виготовляв запалювальну суміш, возив їжу на блокпости, вчився збирати, розбирати автомат. Він не служив і військової підготовки не проходив. Третій вже певний раз пішов у військкомат і вже його призвали. І 6 березня він ще був напередку, вже захищав Чернігів, вже воював. І розповідав, що і з літаків її обстрілювали, і бомби скидали на них. І вся ці види зброї, які можна було, їх обстрілювали. 16 березня 2022 року під час мінометного обстрілу в селі Новоселівці Сергій отримав смертельні поранення. Прилетіло біля нього, ранило напарника. І каже, що той момент він просто висунувся, щоб подивитися, що з ним. Допомогти. Захотів допомогти йому, і в той час прилетіло. Прилетіла міна і якраз біля нього. Василь Яцух – кіборг з 93-ї бригади, захисник Донецького аеропорту в 2014 році. Каже, Сергій – його єдиний син. Разом із нареченою 31-річний Сергій мав багато планів, розповідає його мама. Дуже гарна пара була. Вони мали добудувати будинок, одружитися, діточок народити. Він ніколи не соромився робити добрі вчинки. У нього там по сусідству старенькі люди жили, які не змозі були, наприклад, ходити за продуктами. Він привозив їм продукти. Він по натурі свій добряк. Батьки кажуть, для них дуже важливо, щоб пам'ять про сина зберігалася. Місяць тому на сайті президента колеги Сергія зареєстрували петицію про присвоєння Сергію Яцуху звання Героя України. Зараз там майже 11 тисяч підписів. Набрати 25 тисяч, тоді президент чи офіс президента розгляне ту петицію про присвоєння звання Героя України. Щоб пам'ятати сина, то щоб прийдешні покоління пам'ятали, що були герої, які захищали Україну. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Кожен поліцейський офіцер громади тепер має свій автомобіль, і тепер ми їздимо порізно, але більше, скорше і швидше реагуємо на повідомлення. Сергій Зимбович поліцейським офіцером Байковецької громади працює 3 місяці. Для цього, каже, пройшов конкурсний відбір та навчання. Раніше працював дільничним інспектором у цій громаді. Специфіка роботи настала більш розширенішою, надали нам більше прав, також крім складання адмінматеріалів по громадській безпеці. Ми зараз складаємо адмінматеріали по запорушенню правил безпеки дорожнього руху. Офіцер каже, рівень злочинності у громаді знизився. Зараз на обліку перебуває 21 житель громади, який вчинив домашнє насильство. Саме більше було правопорушення, це саме нас болюче питання було, це чи не домашнє насильство повторно. Ми з кривдником проводимо фактичну бесіду, в якому я пояснюю, що там є причини одного, двох чи трьох правопорушень по домашньому насильству. На четверте вчинення домашнього насильства даний правопорушник буде притягнений до кримінальної відповідальності. Це почало суттєво впливати на них. Сергій Зимбович розповідає, місцеві часто звертаються із земельними питаннями. Щодня в середньому має 5 звернень. Добре, дякую за інформацію. Ми до вас сьогодні підійдемо. Я до вас зателефоную. Все, дякую, наразі, до побачення. Поліцейський каже, інколи доводиться робити й те, що не належить до його обов'язків. Є бабуся, каже, що в неї вода не робить, деколи можна піти і кран цей закрутити. У поліції він з 2006 року, розповідає Сергій Зимбович. За цей час пройшов шлях від рядового до капітана. Кабінетна робота мені не підходить, більше люблю спілкуватися з людьми,
виїжджати на виклики, допомагати людям. Поліцейська станція запрацювала у Байковецькій громаді в 2021 році, розповів голова громади Анатолій Кулик. Тут працюють два поліцейських офіцери на 13 тисяч населення. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Добрий день. Я на огляд. Проходьте, будь ласка. Сідайте. Що вас турбує? Я сама на шкірі дуже багато різних елементів, і я хотіла б деякі перевірити. Людмила Лукиян вирішила обстежитися під час всеукраїнського соціального проєкту «Євромеланома», який влаштували у медичній клініці Тернополя. Жінка каже, перевіряє родимки в онколога щороку. У мене з дитинства шкіра світла і дуже багато різних елементів. Ну, практично я на сонці так стараюся не загоряти. Ось, а до лікарів зверталася, було видалення кількох папілом, ну, багато, в принципі, більше 50. І видаляли ще там один новий утвір в онкодерматолога, фактично лікаря-онколога. Тому що я боюся йти до лікарів, ну, не лікарів, а косметологів, користуватися якимись засобами, це небезпечно. Під час соціального проєкту «Євромеланома» у Тернополі обстежитися прийшли 30 людей, розповіла онкологиня Тетяна Угляр. Основна мета – це привернути увагу суспільства до такої проблеми, як меланома та інші злоякісні захворювання шкіри. І щоб люди в суспільстві були більш обізнані про ці патології. І наше завдання – виявити ці захворювання, рак шкіри або меланому на більш ранніх стадіях, тому що це може врятувати людині життя. Тому що меланома на ранній стадії, так само як і рак шкіри, є виліковним захворюванням. Тетяна Угляр каже, несиметричні та великі родимки потрібно перевіряти двічі на рік. Людина, в якої є якісь пігментні утворення на шкірі, вона має звернути увагу, чи вони симетричні, чи вони кровоточать, чи вони збільшуються в розмірі, чи вони змінюють колір, чи вони починають чесатися, або навпаки, вони були чорні, а стали менш пігментовані, або навпаки. От на такі речі треба звернути увагу. Соціальний проєкт «Євромеланома» у Тернополі проводять з 2009 року, каже Тетяна Огляр. За її словами, це допомагає попередити онкологію. Людмила Почкалець, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. До Дня героїв у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини розповідали історії працівників, учасників російсько-української війни. Серед них командир роти вогневої підтримки Юрій Заблоцький. Те, що мало стати повномасштабний наступ, ми знали, що в 2021 році. Ми до того готувалися, в мене були чіткі вказівки. Всі мої бійці, які перебували в Україні чи за межами України, вони були попереджені, що робити, коли це все почнеться. В Тернополі я зберігав, в нас і генератори, і бензопили, планшети з артилерійськими програмами стрільби. Тобто ми готувалися. Юрій Сиротюк зараз на передовій. Відвідати захід він не зміг, але записав своє звернення. Тут на Донбасі я бачу, як звичайні українські хлопці, лікарі, вчителі, айтішники, приєднавшись до цієї боротьби з відвічним ворогом, проявляють неймовірні риси героїзму. Хочеться, щоб ми відзначали тих нинішніх героїв, тих чоловіків, які пішли на російсько-українську війну, які проявляють, які проливають свою піт і кров в боротьбі за Україну, які встали в боротьбі проти нібито другої якоїсь армії в світі. Учасники заходу поповнили фонд музею прапорами із зони бойових дій. Наші хлопці ще того не знають, але вони вже війшли в історію не тільки Тернопільщини, а й в історію України. Також у музеї презентували і ввели в обіг конверт і марку місцевого значення 23 травня – Свято Героїв. Погасили їх спеціальним штемпелем «Файне місто Тернопіль». Про це розповіла директорка Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин. Ганна Кісіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.
дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.